Сьогодні у нашій програмі вони нас захищають знайомство із смілянином, воїном Максимом Кирилюком. Вже коли монтували інтерв'ю, зрозуміла, що воно виходить не коротким. А представлення на початку героя я зробила доволі невиразним, але це з об'єктивних причин, бо, власне, і сама про Максима все вже дізнавалася в ході нашої розмови. А хлопець – доволі цікавий співрозмовник, але й скромний. Він і половини не розповів того, що потім сказав за кадром. Каже, просто вивозив поранених. Але ж, як з'ясувалося, і рятувати їх все ж доводилося, бо він був поруч, тож і кров здавав прямо в польових умовах для важких. Також, крім 300-х, на жаль, були і часті вивезення тіл 200-х. Ми цього не уявляємо, а тут теж багато залежить від таких груп, в яких був Максим. Зробити все можливе, щоб полеглий був ідентифікований, інколи навіть за невеликими фрагментами тіл, щоб не залишився невідомим, а родичі могли гідно поховати свого батька чи сина. Про все це важко говорити, і я навіть не уявляю, як бути очевидцем цих жахів. За свою роботу у цій евакуаційній бригаді Максим нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Тож я хочу, щоб ви не пошкодували свого часу і подивилися це інтерв'ю. Бо Максим – людина, яка в тих реаліях не просто нас захищає і з держслужбовця перетворився на справжнього мужнього військового. Він вже робить і планує, як буде допомагати ветеранам – соціалізуватися, повертатися до мирного життя, займатися спортом. Для цього разом із мамою, яку ми добре знаємо у Смілі, як тренер з настільного тенісу Світланою Цьомою, створили громадську організацію «Клуб «Енергія-2023». Але про все це далі в інтерв'ю. Прошу вибачення за трохи часом неякісний звук і щиро дякую Смілянському Мілітарі Кафе, що дали нам змогу поспілкуватися у їх стінах. Вітаю вас, Максиме. Хотіла б зразу представити нашим смілянам, що ви теж наш земляк. Фактично тут народилися, жили і звідси ж ви і потрапили на фронт, і нині захищаєте нашу Україну. Як у ваше життя увірвалось 24 лютого? Адже для нас нині це для всіх така дата переломна, яка визначила якийсь рубіж нашого життя. Я б не сказав, що це якось був переломний момент для мене. Я на той час знаходився вдома, і звістка про початок такого повномасштабного вторгнення досить здивувала мене. Але я б не сказав, що таке патріот, що прямо там все, там зараз автомат, відіб'ємо все. Я довгий час трошки вагався перед тим, як прийняти рішення піти до Збройних сил. Скажімо, довгий час – це скільки? Десь тижня два. Просто тоді така склалася ситуація, що певні перебої були з продуктами, там паливо не давалося, був такий хаос. Таким чином я визначив для себе, що таки треба йти, прийняв рішення, і таким чином потрапив до війська. Ви прийшли у військомат, кажете, ще були черги на той момент? Я б сказав, що черги ще були десь до середини або ближче кінця квітня. Як мені казали. Тому що в перший день, коли я прийшов у військомат, я до нього потрапити не зміг. Там була така черга, що я стояв з 9 до 3, 6 годин простояв, померз. Думаю, якщо черга, то все нормально, люди йдуть, якби такої великої потреби немає. На другий день прийшов, на другий день вже потрапив. Тобто прийшов медкомісію, там зі мною поспілкувалися, в яку я бригаду хочу, в який я підрозділ хочу, які війська хочу. Потім сказали, все, йди, ми тобі зателефонуємо. Я пішов там, певний час походив, телефонний дзвінок, на годину з речами прибути. Тобто так, таким чином я в військо потрапив. Ваша родина не відмовляла від цього рішення? Трошки хвилювалася, звичайно. Але вже якщо рішення прийнято, то воно прийнято. Тобто не в моїх правилах давати задню. Ви мали якусь цивільну професію, ви не військовий за фахом? Мали. Я маю таке, що маю цю професію зараз, якщо мене не звільнили, звичайно. Насправді я державний службовець. Тобто я працював на посаді заступника начальника відділу нагляду в будівництві, котлонагляді, на транспорті та зв'язку управління Держпраці в Кіровоградській області. Тобто це 6-й ранг і категорія Б, якщо не помиляюсь. Тобто це не рядові державні службовці, як там кажуть, от треба державних службовців, всіх в армію. Я в армії. Ви доказ того, що йдуть і державні службовці? Так, державні службовці йдуть, незважаючи на те, що, наскільки я розумію, ще бронь є у державних службовців, але добровільно мобілізуються, цим проблем нема.
Добре, який же ви обрали собі рід військ, де зараз служите? Ну, те, що я обирав, мене направили туди, де була потреба в людях. Я потрапив в 56-ту окрему мотопіхотну бригаду, почесне найменування Маріупольську, яка безпосередньо в місті Маріуполі знаходилась на той час. Ну, коли вже почалося це все, вона відходила. І, ну, спочатку ми потрапили в тренувальну роту, де нас там вчили, показували, видавали речі, підганяли, прийоми зі зброєю, прийоми там в русі, двійки, трійки. Це все в нас відпрацьовувалося десь близько на протязі місяця. Потім після цього починали в нас відбирати людей по певній спеціальності. Тобто приходить там як рознарядка. Там потрібно там номери обслуги до там гвоздики. Тобто були по спеціальностям. Потім вже прийшов час і повністю нас передислокували безпосередньо в зону виконання завдань. Тобто вже там був більш такий прискіпливий розподіл. На той час так виявилося, що мені запропонували в медичну роту, тобто на посаду стрільця-санітара евакуаційного відділення. А хоча б який напрямок це був? Не будемо говорити про міста, в якому це хоч напрямку? Напрямку вночі я бачив Донецьк, вогні Донецька. Тобто вночі так виходиш, дивишся, там так. Як зі Сміли Черкаси видно, так? Да? Ну, десь так. Угу. Ну, може трохи ближче, може трошки південніше, але було таке. Ну, тобто, таким чином ніс службу, виконував завдання. Певні. Ну, ми розуміємо, що це були складні завдання, раз це була зона бойових дій, то, в принципі, поранених було багато. Наскільки складно було надавати допомогу? Ну, дивіться, я санітар-стрілець, мої обов'язки як надання допомоги такої не було. Тобто, мої обов'язки допомогти медикам, допомогти водію. Пізніше я вже став як водій екіпажу медичного. Угу. Там були теж певні свої обов'язки. Ну, в принципі, як сказати, важко, не важко, це тяжко оцінити такого боку. Ну, якщо так брати, відсторонитися від цього, то таксі в машину, поїхав, тобі там привезли хлопців, ти їх закинув в машину, почекав, поки медики там підключать, зроблять певні операції. Це дають команду, їдеш, все, їдеш там в госпіталь, або в залежності від ступеня важкості поранення, ближче, далі. Але ж це не на мирній території, ми розуміємо, що є певні... Ні, це, звичайно, це відбувається не так, це там екіпаж такий-то на виїзд, ти підриваєшся в такі очі, біжиш, броні, каску, автомат, підсумок, все, рюкзак хватаєш, такими очима пригаєш в машину, угу. Газ, тапку в поле і полетів. Ну. До таких стресових ситуацій можна звикнути, чи все одно треба весь час себе мобілізувати? А в залежності від того, який психологічний склад людини. У нас були люди, які такі прямо, я нічого не боюся, все буде класно, там, виїжджали, виконували завдання, там, реально все класно, все там, ну, А потім приїжджає, ходить, каже, я спати не можу, я не можу заснути. Мене щось там турбує, я не можу заснути, от, і цілу ніч оце його ковбаса так. Були хлопці, які, ну, не витримали, там, після обстрілів, в них трошки починалися якісь певні фобії. Життя зовсім змінюється там. Я не скажу, що змінюється сильно, але в залежності від зовнішніх обставин, так як на тебе це все по-іншому впливає, ти по-іншому починаєш розуміти речі, по-іншому ставитись до своїх рішень, до своїх якихось рухів, там, слів. По-іншому трошки, по-іншому це сприймаєш. Якесь бойове братерство там, чи якась дружба є, дається вона взагалі, допомагає? Звичайно, є. Коли з людиною під обстрілами посидиш, десь там повитягуєш, то такі невидимі зв'язки утворюються. І, ну, тобто... Когось найбільше запам'ятали з тих, кого рятували, можливо? Ой, найбільше запам'ятав останнього, коли ми були на позиції, це так безпосередньо, ми були в екіпажі, у мене старший екіпажа Ігор, лейтенант, і ми були там на певній позиції, потім нас трошки накрило, в нього було важке поранення, відкритна черепно-мозкова травма, у мене була тоді контузія, ну теж пізніше з'ясувалося, що контузія. Ми тоді були на точці. Після обстрілу я його хапаю.
затягую в Хаммера медичного. Він на той момент трошки не дихав. Ну, там, те, що найбільше запам'яталося. Ми його благополучно евакували до наших на точку туди. Там надали допомогу, поїхали далі. Потім вийшли старші мої, дивляться на мене, кажуть, о, а ти контужений. Я говорю, чого? Ну, що, каже, блював. Кажу, то трохи було. Ну, все, форма 100, поїдь. Відпочив. Поїхав трошки, відпочив. Це, що це за Ігоря, він так просто м'якенько сказав за Ігоря, що їх то було двоє всього на точці. І коли перший прильот, ну я вже так з твоїх слов уже, бачиш, мама це просто переживала. Перший був недоліт, другий переліт, потім вилка по нам якраз. Так як ми з Ігорем розійшлися в різні комнати. Це ж ти йому сказав, Ігор, давай розійдемося, в мене відчуття було, що... Він там пішов, кімната акумуляторна така, без вікон, без дверей, я в архів пішов, ну, напроти так метрів 10. Ну, потім бум, прильот. Ти виходиш, гукаєш його, бачите, я твою історію. Так, да, я виходжу, гукаю його, він не відзивається. Я біжу до нього, падаю, хватаю за бронік, затягую в укриття. Він не дихає, починаю надавати перву допомогу. Тобто каску зняв, оцінив рану, почав її замотувати, щоб там кістки не потрапили, кістці. В цей момент він почав хрипіти, дихати почав. Ну, я його тоді беру, затягую назад, в Хаммер і з позиції тікаю. Там. Ну, це миттєво приймаються такі рішення, чи дії вже якось самі напрошуються? Якщо дії відпрацьовуються, тренуються і не один раз вже використовуються, там просто включається автопілот. Тобто в укриття оцінити стан, по протоколу перевірити масивну кровотечу, дихання, різні ступені оцінки. Так як ми знаходилися в червоній зоні, бронежилет не знімається, засоби захисту не знімаються, це вже більше надається. Тобто безпосередньо в зоні бойових дій, як так звані червоній зоні, надається найпростіша допомога – турнікет. Наклали, там можливо тиснуча пов'язка, бандаж і виносити, якщо є можливість. Якщо можливості нема, то вже то так і є. Просто ще сам факт того, що він водій, він взагалі міг, ну, якби, знаєш, водій, як Максюха каже, він і допомагав медикам, і все. Ну, я просто говорю, Максюш, бо ти цього не говориш, і на стабілізаційних пунктах скільки вони. Ну, просто водій, знаєш, деякі, каже, привезли, руки в кармани відійшли, допустимо. Він просто небайдужий до цього, і, ну, все робив. А щоб я без мене робив? Сонечко, ну, я просто ці моменти дуже переживаю на відстані. І бо воно ж, завжди... так, вже бережеться, так, про свої. А ще те, що той момент, що, ну, вибач, я скажу, як ти казав, привезли кусок грязі, а оказалась там людина, тобто це теж, ну, ці моменти. Це те, що, ну, у мене в пам'яті, воно в тебе, ну, проходить старається, перед тобою, так, да. А ми то їх тут, знаєш, ці бережемо, ці моменти, тому що, ну, це... Так, да, було таке, вилетіли тоді цей Богдан медичний, 2511, здається, якщо не помиляюсь, маркировка. Це Черкаський завод, здається, їх виготовляв тоді, ну, як, не виготовляв, він модернізував. Він модернізував китайську машину Great Wall. Я, здається, якщо не помиляюсь, ставилась медицинська буда така з обладнанням. Я тоді в той момент був на тій машині водієм. Ми вилетіли на позицію. Так як треба було все робити швидко, ми в укриття не заїжджали. Перевантаження робили безпосередньо на дорозі. Тобто ми вискочили на дорогу, розвернулися, я відкрив будку, дістав ноші. Нам під'їхали дві машини, тоді Нива і пікапчик. Зрузили двох важких. Це ж на брезенті, як мама каже, кусок грязі. Там просто таке... Там просто таке місце, кров, грязюка, одяг, шматки одягу. Ми їх швидко загрузили і швидко поїхали назад. Ну і після цього, скоріше, можливо, за це й дали орден. Бачимо вашу нагороду, да, за що отримали? Так, коли? Це нагорода така, орден за мужність 3-го ступеня. Орден номерний, там, номерчок є. Указ був від вересня місяця 22-го року. Безпосередньо нагороду я отримував в лютому, 23-му, вже на іншому напрямку бригада наша була. Тоді наздогнала вона вас, так? Так, да, наздогнала. Комусь там вручають безпосередньо десь в якихось місцях, когось там збирають командувачі. Мені цю нагороду вручив на той час командир моєї медичної роти. Йому привіт дуже великий. Тобто він вручив безпосередньо на позиціях. Ми там якраз працювали, був затишок, він зібрав наш підрозділ, вишукував. Поздоровив, нагородив,
Вона від цього не менш вагома, ви ж її заслужили. Знаєте, краще б я її не заслуговував. В тому так плані, кажуть, що я б не робив того, за що її вручили, не бачив того, за що її вручали. Краще ми розуміємо, що це було, страшне те, що ви бачили, але це повинен був хтось зробити. Ну, це все робить. В мене всі доїжджали. В мене всі доїжджали, в мене гарні медики. Я там медикам всім своїм привіт передаю, хто зі мною працював, з ким я працював. Тобто первокласні фахівці і що контрактники, що мобілізовані, всі відпрацьовують на всі 100. Тобто в нас в екіпажах всі доїжджали. Такі історії навіть важко слухати. А ви так все стисло хотіли про це розповісти, коли от дійсно життя за цим стоїть кожного. Можливо, ці люди колись і повернуться, зустрінете, знаєте, я вам якісь... розповім зараз. І подяку вам особисто, потім скажуть, хоч може там на костелях, якісь інвалідних візочках, але все одно вони врятовані. Як я розмовляв з одним хлопцем, ну, два хлопця в групі були. Один в нашій бригаді, я не буду казати підрозділ, але один був командиром, інший був підлеглим. Командир – контрактник, підлеглий – мобілізований. Ми там щось стоїмо, там ділимося. І він там розповідає, ми пішли там, туди, там стріляють, там міномети, ми там наводимо, там туди, емоцій повно, куча такий, весь там розказує, як ото як фільм про там Шварценеггер, там одна, та. А потім з командиром його розповідає, ну що? Ну що, каже, вийшли, відпрацювали, повернулись. Все. Тобто. Для кожного своє, да? Так, звичайно, воно. А так в основному, ну, на початку деякі хлопці там, ну вони такі, як. Рахували, вели там, от ми там вивезли сьогодні там трьох, ми там п'ятьох, ми там одного. Потім вона так з часом стирається. Вже за якусь відмітку, да, переходить? Ну, так скажімо. А що запам'ятовувалось? Ну, воно якби все змазується, людина стає більш цинічна до цього відноситися, більш грубіша, я б сказав би так. Тобто, ідеальний момент, що трохи переживаєш, коли вивозиш тих, кого знаєш. Все-таки ми з однієї учебної роти, нас було 220 чоловік, тобто їх розподілили в певні підрозділи, ми ж там пересікаємося постійно, тобто не так, що ти там потрапив туди десь і там все, сидиш, нема оточення і більше нікого не бачиш. Постійно десь хтось пересікається, десь хтось спілкується, там хтось когось побачив, хтось комусь там привіт передав, там на почті зустрілися або там в місті, ну в такому плані. Кожен день на фронті відбуваються героїчні дії, про які мало хто знає, мало хто бачить, але від цього люди не стають гіршими, не стають якимось там пихатими, там, от у мене медаль, все, це орден, я все, о-о-о. Ну, тобто це робочі моменти, робочі процеси. В будь-який момент, в будь-якій ділянці фронту десь відбувається щось. Хтось там тримає оборону в чотирьох проти великої кількості противника. Хтось здійснює забезпечення, хтось хліб підвозить на передок, хтось воду розвозить під обстрілами. Тобто, ну, звичайно, технічна вода, питна вода. А людина, ризикуючи життям, людина це робить? Людина ризикує життям, так, звичайно. Тобто, в будь-який момент ризикують хлопці, які здійснюють розвантаження боєприпасів. Тобто, точки розвантаження боєприпасів, залізницю, до цього такі дуже, дуже гарні цілі для противника. В будь-який момент може щось прилетіти. Кудись. На фронті, я так розумію, немає неризикових посад. Там будь-яке виконання завдання – це вже ризик і саме знаходження там. Ну, в принципі, так. Просто в когось ризик більш наявний, в когось менш наявний, хтось там, ну, по-різному, скажімо. Тобто артилерія ризикує кожен раз, коли вона відкриває вогонь, тому що може відповідь прилетіти. Піхота ризикує в будь-який момент отримати якийсь прильот, штурм, міни, ще якісь там будь-які моменти. Підтримка з рідного міста. Наскільки вона для вас була важливою, якою вона була, наскільки чекали там? Ну дивіться, перший час як такої підтримки, я б не сказав, що її не було, скоріше я її не дуже міг прийняти. В тому плані, що ми весь час були в Русі, весь час щось робили. І найближчий пункт, куди могли доставити нам посилки, тієї ж нову пошту, або навіть волонтери привозили, це було досить далеко. І для того, щоб отримати посилку, пакуночок,
Треба було виділити автомобіль, виділити людей, які поїдуть в те місто, де є відділення, або куди привезли волонтерку. Там відстоять чергу, або її отримають і поїдуть назад. Тобто були якісь моменти, і там, от ми тобі там смаколиків передамо, там ковбаси, сало, ще. Я говорю, не треба, воно, кажу, буде їхати. Так, нова пошта, там 4 дні доставка. Я говорю, 4 дні туди доставка. А потім, щоб машина поїхала, зібралася і назад. Це певний час. Ну, ми знаємо, ваша мама оголошувала збори вже на ліки, на якусь підтримку для військових. Так. Мама моя оголошувала збори безпосередньо по Смілянській громаді. Це було двічі. Тобто так, перший раз це в основному були дощовики, резинові чоботи, розхідний матеріал, там шприци, в такому плані газові горілки, балончики до них, ці комфорочки такі чучки. Так, було. Потім дуже нас виручав з інструментами Лисенко Віталій Феліксович, тобто неодноразово до нього зверталися. Були мені набори інструментів, потім ще хлопцям набори інструментів ми отримали. Ну, на той час нам вони потрібні були і ми отримали підтримку. Плюс, так як я з Кропивницького там працював, то Кропивницький Кропхаб допомагав. Вони привозили волонтерську допомогу до міста. Тоді це Селідово було. До Селідова привозили, там був певний склад, ми отримували, приїжджали. І досить було непогано, скажімо так. Ваша бригада вже великий шлях пройшла, цей бойовий? Ой, та дуже великий. Безпосередня бригада на свій тодішній напрямок зайшла в листопаді 21-го року. Тобто на момент початку повномасштабного вторгнення бригада вже виконувала бойові завдання. Бо всі пам'ятають, що війна почалася в 14-му, а повномасштабне вторгнення вже в 22-му. Тому коли кажуть, от війна 22-го почалася. Ні-ні-ні, війна почалася раніше. Просто вона була більш локальна, на неї менше звертали уваги. Як таксисти казали, так, хіба то війна, аби війна була, я вже там воював, а так це там. Це острілюють просто, да, їм. Ну, да. Тому якби так. Ну, тоді вже навіть люди прифронтових зон якихось, ті, що жили, вони вже звикали до цього. Та, а все-таки 22 лютого вони оцінили, що це зовсім інша війна. Ну, так, тоді почалися більші обстріли, більші виїзди, більше поранених, більше якихось інцидентів. Почалася більш частіша робота, скажімо так. Спочатку емоції викликають якісь там емоції, а потім вже якось так. Організм захищається все одно і психіка якось людська, правильно? Щоб... Та психіка, плюс те, що в нас були, я ж кажу, тренування довгий час. Тобто ми там відпрацьовували надання медичної допомоги. Як там відтягнути бійця, там, як затягнути. Робота зі зброєю, тобто перезарядки, робота двійки, трійки, там штурми будівель, штурми цього, там окопи, бліндажі. Ну, тобто це було не навчальний центр, це було безпосередньо бригади організовано. У нас є люди, які були безпосередньо в цьому підрозділі. Тобто вони контрактники, вони свідомо підписали контракти, службу в державі, військову службу. Вони там виконують завдання, які виникають, якісь такі моментики. Тобто от у мене в підрозділі, як от фірм каже, от треба там державних службовців, там всіх, є державні службовці, я. А треба поліцейських всіх, поліцейські є. Тобто вони свідомо не пішли в якісь бригади Національної гвардії, не якісь поліцейські бригади. Вони з початку повномасштабного вторгнення пішли в Збройні Сили. Незважаючи на те, що він мав спеціальне поліцейське звання. Ну, тобто, у мене брат такий саме, да, так. Він в армії в нас солдат. Так, і так само з солдата починає. Ці моменти. Тобто різні прошарки. Є працівники, там, які до цього працювали в іноземних компаніях, які мали там зарплати космічні гроші. Є працівники нафтогазово-видобувної промисловості, які теж там, тобто є робітники, там, тобто зріз суспільства, просто є підприємці приватні, є там
власники великих якихось компаній. Це вони ними були до війни, так скажемо, так? Ну, деякі із війни керують компаніями. Чомусь у нас таке уявлення, от мене мобілізують зразу в окоп, я буду 2 роки в окопах сидіти там, з автоматом, там, в землі, там, що буде. Ну, немає такого, що ти безперервно знаходишся десь. Тобто є якісь внутрішні ротації, є ротації підрозділів безпосередньо в самій бригаді. Тобто люди, немає такого, що людину кинули, якщо хтось боїться мобілізовуватись, бо там, а я там в піхоту, в окопи, я там в землі буду, я не можу, в мене там спина, нога, вухо, там ще щось болить. Завдань дуже багато в армії, так? І всі важливі, так? Завдань настільки різноманітні, що інколи дивуєшся, на що воно мені треба. Тобто вже стаєш багатофункціональним, так? Напрочуд багатофункціональним. Тобто приходить зима, починаються такі завдання. Прочистити димохід, підготувати дрова. Знайти там вугілля, знайти машину, яка його привезе, забезпечити там електроенергію підрозділ, там генератор, або до когось підключитися, або ще якісь моменти. Навіть... Але це все важливо, без цього не може жити важливо. Підрозділ. Навіть, там... Для того, щоб він виконав бойове завдання, треба йому забезпечити всі інші моменти. Всі інші моменти треба забезпечити. І інколи на це забезпечення надходить більше енергії і часу, чим на виконання якогось завдання. Тобто, наприклад, навіть будівництво тих самих укриттів, бліндажі, капоніри. Це така титанічна робота, що просто треба її виконувати кожен день. І постійно. Це реально важка робота. Чи є втома у людей? Чи все-таки це залежить від командування, яке про вас дбає, для того, щоб встигали якось відновлюватись? Для того, щоб цей моральний дух не падав, щоб фізично людина могла. Хоч він і військовий, але ж він не робот, йому треба. Ні, є відпочинки. Є певний час, коли можна відпочити, там, побути з собою, десь вийти на відпочинок, попрати, послушати речі, там, душі прийняти, там, десь виїхати, психологічно розвантажитись. Ну, проблеми на людей, як... Щось їх починає гнітити, але в основному щось гнітить з домашнього плану. Тобто якісь новини з дому, там щось хтось, там ремонт треба робити, там жінка дзвонить, що треба плітку купляти, бо там на кухні відпало. Ну для вас підтримка ваших рідних важлива? Важливо. Ну, для мене вся підтримка важлива. Я ж кажу, тобто там... Збори були, передавали речі, певні там смаколики передають, зараз передають. Іноді там дзвонять, турбуються, може вам щось треба там в такому плані. Тобто є якісь потреби, які ми там закриваємо власними силами. Є потреби в основному, які закривають бригади. Тобто одяг, взуття, такі речі, це на складах є, форму перевозять, відшивають, все забезпечується. Ну, але. Якісь моменти, хто хоче більш собі комфортності, або більше їм потрібно для виконання певних завдань, той собі окремо це все купує. Я коли перший раз потрапив на склад речовий, там цих броніків. А чого тоді скаржиться, що не дають? Там же ж якби в підрозділі є функціон. Кожен займається своїми питаннями. Є такий там. Тобто командири взводів, командири відділень, ці всі моменти є. І забезпечення є така людина, там, старшина роти, як поставлено називають, який займається цим забезпеченням. Тобто йому дають заявки, хто що треба, там, штани, куртка, бронежилети, каски. Він заявки збирає, пише заявку, йде в службу, йому видають накладну, отримує, видає. Тобто ці моменти бюрократичні певні є. Крім того, наприклад, мені був, як я тільки приїхав, мені видали бронежилет. Це був турецької фірми бронежилет, але він незручний в тому плані, що його важко одягати. Тим більше, що як для водія, мені потрібно все-таки більше була мобільність тоді. Я так походив, подивився на хлопців, взяв собі ту носочку. Тобто ти взяв ту носочку, все чудово, все добре, ходиш там прекрасно. Потім в якийсь момент в мене трошки почалися проблеми зі спиною. Я тоді походив, подивився, взяв РПС-ку, ремінно-плечову систему.
перевісити туди магазини, аптечки свої, все там, підсумки для гранат, гранати туди все пішло. І стало краще, тому що РПС на поясі тримається, все. Проблеми за спиною відійшли. Тобто все можна знайти, хто хоче, той знаходить, хто не хоче, той скигли. От мені не дали, от мені не зробили, нас не забезпечили, нас не навчили. А ви по життю от завжди такі були, от що все у вас повинно бути вивчено досконало на 12? Ні, якби так все було, в школу ще золотою медаллю закінчив, але я такий трошки розхлябаний по життю. Тобто я роблю, але роблю от, допоки треба. Ну, але ж зараз ви розумієте мотивацію, бо вашим розмовам то таке враження, що от у вас все треба відпрацювати, щоб знати і бути готовим до всього. Ну, все треба відпрацювати. Тобто, хай недосконало, але основи ти маєш знати. Притом не просто знати, а там вночі тебе мають розбудити, ти маєш відповісти, що ти маєш робити. Тобто, це реально до автоматизму треба доводити. А війна показує, що хочеш вижити, то теж навчаєшся, так? Вижити і жити комфортно. Тобто, прийшов, мерці зняв, устілки дістав, просушив все, сушилочку вставив, носочки постирав, свіженьке одягнув, щоб не було проблем. Тому що це часто... там, де можна, напередку, то навряд чи таке можливо, мабуть. Хто шукає, той знаходить. Тобто взяти з собою пляшку води, там шкарпетки зняти, помити ноги, одягнути свіжі – не проблема. Більше от, я користуюся трекінговими шкарпетками. Ну, ЗСУшними, а я окремо їх купляю. І, в принципі, вони дуже добре зберігають тепло, гігієну ноги. І якщо треба вже, то все викидуємо. Ну, тобто це розхідний матеріал. Зараз ви приїхали додому от, на нетривалий час. Чи легко переключитися? Чого найбільше хочеться, коли приїжджаєш додому? Найбільше хочеться не бачити людей. Просто тиші. Десь закритися і ні людей, нікого, щоб ніхто не ходив, собаки не гавкали, машини не їздили. Просто як побути наодинці сам з собою. Ну, але так не виходить. Є рідні, знайомі, друзі, там всі хочуть побачити. Потім ти цей процес тик-тик-тик-тик-тик якось так. Теж когось хочеш побачити. Ну, як в нас то. Працюєш на роботі, береш відпочинок, робиш ремонт в хаті там, чи щось таке. Ну, як звичайно. Переключення да. Просто вийдемо. Потім повертаєшся на роботу, кажеш, фух, повернувся, все, відпустка прийшла. Ну, в такому плані. Ну, звикаєш дуже швидко до цих всіх обставин. Тобто, таке враження відбувається, що ти вже цивільним життям ніколи не жив, що ти постійно тут в армії, постійно там свої процеси. Ну, тобто... Ну, зрозуміло. Головне зараз для військового – це от ваша мета все ж таки перемога, щоб ворога не було на нашій землі. А про що мрієте? От після перемоги? Якесь ж виникають якісь вже плани на майбутнє життя? Чого б найбільше хотілося? Ну, скажімо так, плани та є, але спочатку потрібно до них дожити. Бо... Таких довгострокових не будуєте собі? Ні. Ну, ви ж знаєте, як спочатку фортуна повертається до тебе передом, у тебе все добре, все там якісь моментики, а потім в якийсь момент хоба. І... Ну, це життя, моменти бувають різноманітні. Тобто. Тобто зараз всі плани пов'язані лише з тактичними якимись завданнями, так? Ой, плани повернутися, навести там порядок, зайнятися паперами, зайнятися іншими речами. Плани грандіозні, часу немає їх виконувати. Головна перемога, так? Так, да, головна перемога. Потрібно дойти до кінця. Якщо ми це вже вв'язалися, тобто, ну, потрібно дойти до кінця. У вас от все одно з тим, що ви знаходитесь на фронті, зберігається зв'язок от з нашим мирним життям, зі Смілою. Розкажіть про історію створення і от вашу участь у, в цьому в громадській організації, яку тут ваша мама реєструвала. А ви були натхненником? Так, да, я був натхненником і маю надію, що зараз ще є співзасновником в документах, бо в мене доступу їх до них немає поки що. Так, ідея громадської організації цієї виникла ще до цього. Тобто, коли я потрапив... Це саме клуб «Енергія 2023». Так, громадська організація, клуб «Енергія 2023». Але ідея виникла трошки раніше, коли ми почали стикатися з цим волонтерством, з діставанням певних процедур, коли я в якийсь момент стикнувся з деякими бумажними проблемами, от мені кажуть, от ми вам можемо це дати, що ви там
що вам треба, але вам там треба лист від частини, там акт прийому передачі, відповідальна особа, яка його прийме, там завізує печатки, там купа паперів. Я розумію, що це звіт для тих, хто надає цю допомогу, але ми не так масштабно працювали. І тоді виникла ідея зробити таку громадську організацію. Тим більше, що після війни, після перемоги суспільство повернеться багато ветеранів, багато бійців. І незважаючи на те, що суспільство підтримує військових, виявляє до них повагу, все одно буде якийсь певні соціалізації. Ну, не зайвим буде ще одна громадська організація. Хто буде ними? І крім того, незважаючи на те, що ми досягнемо перемоги, у нас все-таки залишиться цікавий сусід з одного боку, тому потрібно буде більш популяризувати, більш робити такий, скажімо так, підготовка, спортивна підготовка. Тобто суспільство все одно повинно залишатися мобілізованим, так? Не треба мобілізувати. Залучаємо людей максимально до спорту, максимально до якихось соціальних груп, максимальні знайомства. Тобто певний час я займався спортом, який мені дуже допоміг в тому, що ставити перед собою мету, досягати, не зважати на піт, біль, кров, на певні моменти. Я певний час займався тайським боксом. У мене тренер був Поляченко Дмитро Анатолійович. З ним я тоді підтримував тісний зв'язок певний час. Зараз ми так трошки менше спілкуємось, але клуб продовжує працювати його, хлопці займаються, і це чудово. Тому що фізична підготовка – це перше, що має бути у солдата. Незважаючи на які завдання він виконує, фізична підготовка – перше за все. Навіть не в плані якогось там вжати від грудей там 200 кілограм, там пробігати 100-метровку за 9,9 секунди, просто мати підвищений тонус організму. Там пройти в обмандируванні 5 кілометрів, там копати бліндаж, попозити трошки, побігати, потягати щось важке, ну, в такому плані. І треба це все популяризувати, організовувати, збирати людей. Як показує практика, зібрати людей, дати їм якусь ідею і напрямку, куди рухатися, не важко. Важко потім цей напрямок якось організовувати. Тобто, знаходити приміщення, інвентар, люди, таке. А люди дуже просто організовуються. Навіть елементарно, ввечері вийшов на подвір'я будинку, баскетбольний м'яч, мені хлопці, давайте пограємо. О, давай. І все, всі грають, бігають. Ну, ваша мама якраз все літо відбігала з активними парками, ми знаємо цей її проєкт теж смілянський. Активні парки теж дуже цікава ідея. Тобто, середньостатистична людина, дитина сидить вдома, там комп'ютери, іграшки, не знаю, свої моменти, там може десь вийшов погляд, от раз там, о, активні парки, офігенно, так раз, а потім, о, тайквондо, я там як Джекі Чан, там, чи хтось Ван Дам хочу, ну, це я акторів згадую свого дитинства, можливо, зараз вже інші актори. Інші герої дітей, так. Інші герої, але ж, тобто, прийти спробувати себе, щось сподобається, щось не сподобається, тобто, знайти людей, організувати. Багато є однодумців в різних містах, тобто зв'язатися з людьми, зібрати, якийсь міні-турнірчик організувати, навіть без підтримки влади, без підтримки, просто так для себе з'їхатися декілька разів. Тобто зараз клуб «Енергія» в основному зорієнтований на теніс, так? А ви вже маєте плани свої ще, так? Як розширити діяльність? Я маю багато планів, але ж кажу, це все після перемоги було. Тобто, зараз ми клубом пробуємо свої сили в певних напрямках, дивимося, виходить, не виходить, дивимося, як на це люди реагують, підтримують, не підтримують, якісь моменти, якісь проблеми виникають в процесі. Тобто це відпрацьована схема, як от тренування. Ми тренуємося, як будемо рухатися, коли вийдемо на широкий простір. Тобто ви повноцінний співзасновник, ви хоч і дистанційно, але ж живете життям клубу, так? Ну, звичайно. Якщо є можливість, то живемо життям клубу. Потрібно, тобто навіть на відстані ви підтримуєте Смілян. Не втрачати зв'язок з тилом, не втрачати зв'язок з тими людьми, які залишаються тут. Тобто навіть якщо є таке розділення, що ми там, ви тут, то треба це розділення трошки старати. Тобто більш входити в справи, вирішувати якісь питання, приймати якісь рішення, давати якісь поради. Навіть якщо ти дав пораду, тобі сказав, що це фігня, хай це буде фігня, але ти прийняв участь. Найгірше, що може бути в людьми, це байдужість і мовчання.
Ваша схожість на вашу маму дуже веде. Тих сміляних, хто її знають, мабуть, це помітять. Тож я дійсно дякую вам от за таку активну життєву позицію, активну життя саме в Смілі, коли ви знаходитеся там напередку. І дійсно, чого ми тільки можемо вам дякувати від щирого серця і бажати всім нам перемоги.